2,5 мільйони гривень боргує казначейство медичним закладам Львова. Обслуговувати обладнання, вивозити сміття та користуватися телефоном медикам доводиться у борг. Це фізіологічне обладнання підвищує ефективність лікування. Щодня його використовують для реабілітації близько 200 діток. Для лікарні апарати є вкрай необхідними. Аби підтримувати їх у належному стані, потрібен постійний догляд. Ми вже обслуговуємося в борг, бо коштів бракує, але якщо ці апарати не будуть оглядатися і обслуговуватися, бо звичайно, що із ладу виходять апарати і треба вчасно їх поремонтувати. І є такі апарати, які є тільки в одному екземплярі, і тоді відповідно не зможе відпускатися ця процедура. Через блокування грошей казначейством підривається довіра доброчинців до львівських медиків. За кошти американських благодійників цьогоріч у дитячій лікарні закупили дороге обладнання. Але вони вимагали про підтвердження проплати, що власне це їхні гроші, пішли на це обладнання. Проплата йшла більше 2 місяців. Я думаю, що на наступний рік вже вони мені грошей не подарують. Лікарні швидкої допомоги боргують близько 900 тисяч гривень. Телефонні послуги, аналогічно, тиждень-два тижні часу не оплачується. По вивозу сміття, це от зараз є останній платіж, не оплачений більше місяця часу. Так само дератизація. Коштів лікарні вистачає лише на ліки для екстрених випадків. Медикаменти для планового лікування пацієнти змушені купувати самостійно. Це, мабуть, усі пацієнти мусять самі повністю купляти все, що їм і шприци, і вата. У першій клінічній лікарні недавно полагодили котельню. Однак послуги підрядника досі не можуть оплатити. Є важливо так само те, що ми не проплатили ще заміну вікон на пластикові, щоб у нас тепліше взимку в кабінетах було. Ми не проплатили за ремонт каналізації. Поки що підрядники надають свої послуги у борг. Однак медики бояться, що скоро їх терпець увірветься. Ми на сьогоднішній день, головні лікарі, домовляються, вмовляють, просять в борг, щоб виконавці цю роботу виконували. Але ж виконавці теж не бездонні, вони коли-небудь зупиняться, і ми стикнемося з цією проблемою. Обласному казначействі визначили медицину як один із напрямків, куди платежі за наявності грошей перераховують першочергово. На особливому контролі у нас знаходиться питання, і воно, в принципі, періодично здійснюється платежі в такому більш пільговому режимі. Це видатки, пов'язані з придбанням паливно-мастильних матеріалів для карет швидкої медичної допомоги, пожежних частин, шкільних автобусів. Найбільше медиків обурює те, що казначейство затримує не лише бюджетні гроші, а й ті, що лікарня заробила самостійно. Марічка Думич, Роман Маленький, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов – наш репортер для програми «Економіка».